Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Вперше після введення карантину біля меморіалу «Струни пам'яті» вшановують пам'ять українських військових. Миколаївські поліцейські викрали 3 онлайн-порностудії. Біля меморіалу «Струни пам'яті» зібрались люди вшанувати загиблих воїнів у АТО та ООС. Це перший захід на цій локації з моменту введення карантину. Востаннє тут збирались 10 березня. На місці події працює наш кореспондент Олександр Гордієнко. Олександре, розкажи, будь ласка, що там зараз відбувається? Так, захід почався о 19:00, як і було анонсовано. Зібралось близько 30 людей. Здебільшого це члени громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Розпочали з хвилини мовчання. Після коротких виступів присутніх учасники запалять свічки та покладуть квіти до меморіалу. До карантину на цій локації такі заходи організовували раз на місяць. Сьогодні вшановують пам'ять, зокрема, загиблих десантників внаслідок збиття літака над Луганським летовищем у 2014 році. Володимир? Дякую тобі, Олександре, а ми продовжуємо. Миколаївський міжнародний аеропорт готовий приймати пасажирів. Про це повідомив керівник комунального підприємства Федір Барна. Ми готові завжди. Ми і зараз готові, хоч буквально замовляєте на завтра літак, і ми готові приймати людей. Безпосередньо польоти внутрішні у нас розпочинаються за розкладом. 15 липня перший борт прилетить з Києва. І потім щодня буде Київ-Миколаїв у нас виконуватися рейси. Це внутрішні рейси. Що стосується міжнародних напрямків, ми ведемо перемовини, не зрозуміло, які країни зараз, як воно буде все це розлочуватись. Тому маю надію, що ми з вересня розблокуємо туристичні напрямки, чартерні перевезення. У нас є договір підписано з одним із лоукостерів з жовтня місяця, але зараз плани будуть коригуватись, будемо дивитися, яка буде епідеміологічна ситуація в світі. Всі заходи, які продубльовані COVID-19 по рекомендаціям Державіаслужби, ми всі ці заходи запроваджуємо. У нас буде соціальне дистанціювання, у нас буде тільки допускатись до аеровокзалу тільки пасажир, супроводжуючи тільки воєнку, там, коли це з особливими потребами людину забудь супроводжити. У нас буде проводитися дезінфекція людей. Ми дезінфекцію помічно зараз проводимо регулярно і стабільно, тому у нас в цьому сенсі все гаразд. Станом на 10.00 15 червня у Миколаївській області не зафіксовано нових випадків COVID-19. Людей, підключених до апарату штучної вентиляції легень, немає. Нових летальних випадків також не зареєстровано. Протягом останньої доби одужали 2 людини. Цього вже маємо 214 осіб. Це двоє чоловіків. Один з міста Южноукраїнськ, йому 35 років. І ще один з міста Миколаїв, йому 38 років. У нас продовжує хворіти 9 дітей. 8 з них знаходяться на амбулаторному лікуванні, тобто вдома. Одна дитина знаходиться в закладі охорони здоров'я. Що стосується пенсіонерів, 12 з них знаходяться на амбулаторному лікуванні, 4 з них знаходяться в закладах охорони здоров'я. У Миколаєві правоохоронці викрили мережу онлайн-порностудій з місячним прибутком у понад 2,5 мільйони гривень. Дівчат реєстрували на спеціалізованих інтернет-ресурсах, де вони в подальшому спілкувалися з клієнтами онлайн. Якщо веб-модель не володіла іноземною мовою, залучали перекладачів. Три порностудії знаходилися в орендованих приміщеннях та були обладнані освітлювальними приладами, веб-камерами, комп'ютерами, меблями тощо. Четверо адміністраторів віком від 21 до 28 років проводили відбір дівчат, контролювали роботу студії. Працівниці знаходили через сайти пошуку роботи. Після співбесіди їм пропонували роботу менеджерів, системних адміністраторів тощо. Пізніше нібито через зайнятість вакансій пропонували роботу перекладача моделі. Прибуток дівчат міг становити від 500 до 2 тисяч євро. Позмінно в студіях працювало більше 70 дівчат. Через різні сайти вони здійснювали відеотрансляції порнографічного змісту. Вакансія на продажу платців.
Вакансія на продаж суконь. Я прийшла на співбесіду. На другій співбесіді мені сказали, що ця посада зайнята. Пропонують роботу менеджера. Це шлюбне агентство. Особисто я тут працювала моделлю. Ми тут спілкуємося із людьми, які знаходяться за кордоном. Вони з різних країн – США, Франція тощо. Ми за це отримуємо 30%, які потім ще діляться на 30%. Нас працювало близько 30 людей. Для працівниць студії діяла система штрафів від 500 до 2000 доларів. Штрафи нараховувалися дівчатам за те, що вони реєструвалися в соціальних мережах, та де викладали свої справжні анкетні дані та фотографії. Під час створення продукції порнографічного характеру спілкувалися на російській чи українській мові, оскільки їх злочинна діяльність була розповсюджена лише на країни Америки та Європейського Союзу. Також дівчата не мали право повідомляти своїм близьким, знайомим, родичам про те, чим вони займаються. За кожне порушення вони були оштрафовані. Поліцейськими було проведено 12 санкціонованих обшуків в головному офісі, веб-студіях та за місцем проживання адміністраторів у Миколаєві. Обшуки проводилися і в Харкові за місцем проживання системних адміністраторів. В ході обшуків було вилучено комп'ютерну техніку, веб-камери, камери, чорнові записи, мобільні телефони, банківські картки різноманітних банків, сексуальні іграшки, а також інші предмети, які мають доказове значення по справі. Також є інформація про те, що залучалися неповнолітні дівчата, в яких змінювалися дати народження в паспортах, та таким чином вони реєструвалися на сайтах. На теперішній час зазначена інформація перевіряється та буде вирішуватися питання про додаткову кваліфікацію по кримінальному провадженню. За вказаним фактом, слідчим управлінням Головного управління Національної поліції проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні, розпочатому за частиною 3 статті 301 «Ввезення, виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів» та частиною 3 статті 202 «Створення або утримання місць розпусти і звітництво» Кримінального кодексу України. Санкції статей передбачають до 7 років позбавлення волі. Вікторія Андрушків, новини на Суспільному, Миколаїв. Сьогодні школярі складали пробне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури онлайн. 13 червня міністр охорони здоров'я Максим Степанов під час брифінгу повідомив, що уряд прийняв рішення відмінити відвідування школярами пунктів проведення ЗНО. Щоб скласти пробний тест онлайн, учень відкриває особистий кабінет на сайті Центру оцінювання якості освіти. На сторінку завантажений зошит з завданнями та бланки відповідей. Роздрукував свої 16 аркушів Єгор Волощук. Українська мова та література – один з предметів, які хлопець складатиме на основній сесії. Я зареєструвався, щоб перевірити свої знання, звернути увагу на проблемні питання. Якщо щось не знаєш, щоб був час підготуватися. Я займався додатково, ходив на курси, і я вірю в свої сили, що я це зроблю. І все буде добре. На виконання завдань в учнів 3 години, як під час основного ЗНО. Усього 58 завдань. З 1 до 33 завдання з української мови. Далі – література. Минуло півгодини. Єгор закінчив 20 завдань. До 20-го питання складним були вибрати точну відповідь, бо 5 варіантів відповіді, і вони тебе заплутують. Треба звернути увагу на рід іменників і повторити правопис слів іншомовного походження. Ось, наприклад, в 20-му завданні треба знайти відокремлене значення, не можна замінити підрядну частину в реченні. Тут 5 варіантів відповідей, і для мене було тяжко розібрати це речення і знайти саме відокремлене значення. Окрім української мови, хлопець складатиме пробне ЗНО з математики. Планує вступати до Одеського вишу на спеціальність логістика. Навчається хлопець в Миколаївському юридичному ліцеї. Допомагала йому готуватися до ЗНО вчителька української мови та літератури Оксана Борисовець. Консультації з предметів у закладі ще тривають. Сьогодні вони складають ЗНО, пробне ЗНО в онлайн-режимі. Вони самі перевіряють, самі спробують свої сили і визначать, які ще є прогалини. І, звичайно, у нас постійно на зв'язку вчителі,
зокрема на платформі Zoom, продовжують працювати і надавати консультації у відповідний час і відповідні дні протягом тижня. І вони можуть звернутися за консультацією до вчителів, щоб вони подали ще їм, ще раз пояснили матеріал, де є ще прогалини. Усього на пробне ЗНО з української мови та літератури на Миколаївщині зареєструвалися 5493 людини. Після закінчення завдань учень має заповнити електронну форму для внесення відповідей та надіслати на перевірку. Ця електронна форма буде працювати з української мови до завтрашнього дня, до кінця дня. Тобто сьогодні і завтра учасники, які складали українську мову, мають можливість внести ці дані в електронну форму. Така ж сама процедура передбачається і в середу, 17 червня. Чи повернуть учасникам ЗНО гроші за пробний іспит, Максим Кирпенко не знає. За його словами, це рішення приймається на рівні Міністерства освіти і науки України. Середня вартість участі – 145 гривень за один предмет. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. До відкриття готові. Чекають на додаткові протиепідеміологічні рекомендації від головного санітарного лікаря України. Про роботу дитячих таборів Миколаївщини дізнавалась Валентина Гурова. Десятирічний Сашко Ричицький досі бував тільки у пришкільних таборах. Цього року мріє поїхати до справжнього табору разом із другом. Хлопчик говорить, готовий виконувати правила, які будуть. До табору я хочу поїхати, тому що там буде дуже весело. Я так думаю. Удома дуже багато треба вчити і писати. Алагро можна поїхати з моїм другом, якого звуть Тимур. Думаю, що маска – це не проблема. Головне, що буде, бо ми будемо всі разом, буде весело заводити нових друзів, грати і відпочивати. Мама Сашка Людмила Моїсеєнко говорить, хоче, аби цього літа син поїхав до табору, оздоровився та поспілкувався з іншими дітьми, не дивлячись на ситуацію із пандемією. Я не дуже переживаю, я не можу сказати, що я переживаю. У нас все робиться так, щоб було все добре для дітей, і табори, які я вибираю, то думаю, що там буде найкраще. Ми живемо ще з такий час, що дуже мало часу у нього, і треба знайти час, щоб він використовував його ось так, спілкувався з іншими дітками. Я думаю, буде цікаво. Чекають на дітей у позаміському закладі оздоровлення та відпочинку «Дельфін». Директор Ігор Копилов говорить, наразі невідомо, чи відкриються цього літа. Адже протоколів та рекомендацій від Міністерства охорони здоров'я ще не мають. Це може бути проблематично організувати якісь заходи саме стосовно розсування ліжок на 5 метрів чи столів у їдальні. Адже дитячий табір – це саме по собі 14-денний, 24-годинний культурно-масовий захід, куди діти приїжджають танцювати, чомусь навчатись, відпочивати, спілкуватись одне з одним, працювати на майстер-класах, купатись у басейні. От як це все передбачити? Якщо навіть у родині двоє дітей у трикімнатній квартирі, ви ж їх не зможете розвести? Вони будуть постійно поруч. У період адаптації в таборі у дітей інколи виникають симптоми застуди, розповідає Ігор Копилов. Температура 37,2. Температура 37,2 у дитячому оздоровленні, і кашель чи нежить, ви ж розумієте, бувають часто і густо, і в перший день, і в другий день, і на 15-й день. Скажіть, як визначити? Одразу викликати бригаду сюди? Ну, ми помірили температуру, відправили його в бокс. Наші дії оточуючих. Кухня, вожаті, керівництво, що нам робити? Що нам робити, якщо дійсно щось сталося? У нас немає чітко прописаних вимог, інструкцій і таке інше. Старша вихователька дитячого табору «Дельфін» Ганна Паламар говорить, в організації дитячого відпочинку дистанція все ускладнює. В нашій роботі дуже багато реквізиту, дуже багато ігор з реквізитом. Насправді, я думаю, що це буде дуже важко використовувати мінімальний реквізит і дотримуватись дистанції. Я вважаю, це навіть неможливим, тому що діти приїжджають до табору знаходити собі друзів, спілкуватися, наприклад, навіть ті ж вечірні заходи та та ж дискотека, як можна танцювати на відстані 2 метрів. Часто телефонують батьки із питанням, коли відкриють табір, розповідає старша вихователька. Відповіді у адміністрації немає. До сезону готувались, зокрема, і дистанційно готували вожатих. Ми підтримуємо зв'язок з нашими вихователями, але ми нікому не можемо гарантувати те, що в цьому році, в цьому сезоні наш заклад буде працювати. Тому ми в дуже такому підвішеному стані, і не тільки ми, а всі табори України.
Держпродспоживслужбою вже перевірено 12 закладів, які минулого року надавали послуги відпочинку дітей, зокрема і табір «Дельфін». Заходи щодо підготовки табору взагалі покладені на власника, керівника цього табору. Він провів багато роботи, проведені поточні ремонти, здані всі необхідні аналізи води, підготовлений харчоблок, повірено усе обладнання, холодильне, технологічне, готов до приймання, тільки чекає команди уряду. Перевірка не включала в себе протиепідеміологічних критеріїв. Інспектуватимуть табори ще раз після надання рекомендацій від головного санітарного лікаря. Телефоном розповіла Лариса Бурденко, начальниця управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства головного управління Держпродспоживслужби у Миколаївській області. А коли будуть вже рекомендації розроблені і буде звернення суб'єктів господарювання, буде виїжджати комісія і приймати рішення щодо готовності. Бо заклад п'ячого оздоровлення може розпочати роботу тільки якщо є вже акт по прийомці об'єкта до нового оздоровчого. Наразі на сьогоднішній день в Україні дитячого оздоровлення поки що не дозволено. 1934 миколаївські дитини пільгових категорій мають відпочити цього року у таборах безкоштовно. В цьому році Миколаївська міська рада виділила 13 мільйонів 552 тисячі гривень на оздоровлення дітей пільгових категорій. Відповідно до чинного законодавства, виконавчим комітетом були проведені закупівлі і згідно з завершеними закупівлями були визначені переможці, і вже 1 червня у нас є укладені договори, 3 договори. На оздоровлення дітей з обласного бюджету різних рівнів виділено 35,8 мільйонів гривень. Прийматимуть дітей 19 таборів, розповіла директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Єльчієва. Територія закладу готова, тематики змін є, вони будуть коригуватися відносно того, коли розпочнуться зміни, якщо вони розпочнуться в цьому сезоні. А так ми готові зустрічати і зустрічатися з нашими відпочиваючими. І дуже чекаємо цього моменту. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я завершую випуск. Гарного вечора. До зустрічі.